Привіт, Україно! Перше відео в новому році, в новому 21-му році. Ну що ж, як би нам не хотілося, як би нам не було, а відео розпочинається з невеличкої такої роботи. Запрягати до роботи сьогодні ми будемо МТЗ і навантажувач Deliv Strong 1800. Виробник є компанія одноіменна Deliv. Посилання на виробника на сайт буде в описі. Будемо сьогодні знову робити добро. Добро ми робити вміємо, бо крім нас ніхто щось ніфіга робити добро не хоче. Чому? Тому що у всіх, в принципі, у багатьох об'єкт роботи, який ми будемо робити, вони потребують його, в принципі, багато. Хто ним користується тією дорогою, до слова, яку ми будемо рівняти. Але, ну, нафік воно нікому не треба, чекають, поки лисинки, блін, созріють, поки їх це дістане, і поїдуть вони, все зроблять так, як потрібно. Я не кажу, що там робота робиться тільки куном, там елементарно бульдозерною лопатою, екскаваторною лопатою, що у нас в селі є, все елементарно, в принципі, робиться. Що саме, покажемо далі. Трактор у нас вже прогрітий, ясна справа. На вулиці не мінус, там плюс пару-тройку градусів, але все рівно на підігрів ми ставимо, щоб не зайвий раз не гратися тим стартером, з акумуляторами і з усім. Цей завод, вже ж він теплий, по-любому ж. І тому якось так. Зараз підчепимося і продовжимо. Так, ну що, стикування пройшло дуже таки вдало, я навіть і сам не очікував. Зазвичай буває трішки промазуєш, особливо якщо там не кожен день йдеш і от чіпляєш, відчіпляєш, то трошки можеш промазувати, то чуть ліво, чуть-чуть вправо, але ні, в цей раз пощастило повністю, якби з одного разу зразу заскочили туди, куди треба. Ну типа путаєшся, куди руліть, поняв? А ну, скільки в рукавичку влазе? Скільки ти там? Це малого нам. Ні-ні-ні. 8 чоловік. 8 чоловік, це малого. Малого. Ні, ну молоді були. Може 17, от так, худенькі. Ну от як в малу кабіну може влізти? Ну, влізти. Це ж без жопки, ну обична кабіна, не з-під екскаватора. Ні-ні, ну МТЗ. Ну а тут втрьох ось сіли. Тут. Та ще там можна дивитися. Ні, ну там можна. Це, щоб этот, гідравлікою хтось управляв ще буде. Так, а що, Чижик... Юра рулює, диви, хорошо. Я пам'ятаю, Чижик вижимав сцепління, я от сидів на сидінні вдвох і там... Да, два ряда, так. Чотири пацана і дві дівчини. Так це там хтось... Ні, в тих так, да, там нема місця. Ні, нема ж місця там. Ну мав. Так, три чоловіка отак сідали. І три наверх. А. Ну, поняв. Так ти ж кажеш вісім, як вісім? А, чи до дверей ще? А, да, чи до дверей ще. Ну, бо так і шість виходить. Шість чи сім чоловік. А, шість чи сім? Ну, да. Значить сім, мабуть, сьомий біля дверей там якось щось. Та там же місто теж капець. Ну, так.
Де вікна потіють. Юра після Нового года і вчора день народження давав тут, так тепер потіє все на світ. Так, треба, наверное, трошки збавляти. Переключитися, да, бо ми зараз заїдемо. Помиєм куна. Сьогодні ж не 19. Ну наперед помиємо. Нема нікого сьогодні. Вчора було людей багато. Вон диви, машина заїжджала якась. Ну так водки спускали, я ж тобі казав, як вони там заїжджають. Як вони тут заїжджають, я не знаю. Я зараз це, коротше, отсюда покажу, а ви поки там спуститесь. Отже, про що мова? Ми тут вже були, роботу робили, ще старим куном. Хто дивився відос, я думаю, багато хто дивився, бо переглядів там було немало, порівняно з іншими відео. Але пройшов час, пройшов там один дощик сильненький такий, і знову дебіл якийсь тут вигрібався, от я скажу, до чого воно це все велося. Придурачечне якесь на машині тут знову вигрібало і наробило знову ж таки ями. Це спуск до води, де можна набирати воду, там шлюпки спускати, лодки, кому що зручно, якби машини купати прямо ціляком. І що у нас тут виходить на сьогоднішній день? Ну ось яма, ось вона. Глибиною, шириною десь метр, глибиною сантиметрів 25. Ну це ще таке, ще більш-менш. Спускаємося сюди, ось вони, що ось вигрібали машини, як виїжджали на легковушках, виходить. І що у нас ось виходить, ось дивіться, тут уже глибина пів метра, ширина різна, від 20 до пів метра на ширину, і ось воно ось так все вимиває, вимиває. І цей, що у нас виходить? Виходить, що ми вже їздили сюди за водою один раз, і не на тракторі, ось тут же ж бугри, ями. Зараз це поки Юрко з батьком там набирають знизу щебня, який спустився донизу, ось. Просто неймовірні бугри ями, ось дивіться горизонт, я думаю більш-менш щось побачите. Це просто жесть. Тут уже трактором спробуй виїхати, не те що легковушкою. Ну, кажу ж знову ж таки, не ми одні тут по воду приїжджаємо, не ми одні цим користуємося, але всі сидять і ждуть. Ну, ми, хлопці, не такі сміливі, не чекаємо поки ми тут ляжемо на бок або прицепом з бочкою, або разом з трактором. Тому ну, погода, час, настрій з'явився і тому приїхали сюди трошки попідправити це діло. Ну, в частності позасипати оце все. Зараз от знизу будемо перевозити те, що принесло, знесло водою донизу. І будемо потихеньку розсипати і розсипати. Ух ти, йо-кіпа. Наверное, сюди, да? Чи ні? В яму широку цю. Ну, коротше, будемо відновлюватися зараз і вже по готовності обов'язково покажемо, що ми тут наробили. Диви, диви, що робить. Де це ще, диви? Чуде! Це не чуде! Ну. Так, потім підправим, Ю. Хай насипає успіє. Воно, диви, он, і все, і пропало, і нема. Потім ж можна буде ковшом на цей, на себе розрівняти, знаєш. Зараз, поки начать, а там уже далі видно. Все. А там уже далі буде видно.
Отже, таке приблизно вийшло. Зараз Юрко протопче, проїде туди-сюди. Ну, не траса побудована за гроші з ковідного фонду, звісно. Але, тим не менш, ми ні у кого грошей не просили на це відновлення. І не будемо. Значить, що у нас вийшло? Не дуже, я ж кажу, рівно. Але, тим не менш, вже їздить можна по всій площині. Я ж зараз протопчемося, а там далі час покаже. Будемо сподіватися, що більш-менш уляжеться нормально. Ну і можливо, вода розсудить, якщо буде, як буде ще дощі там, чи які опади. Подивимося. Ну, прийдеться, значить, ще раз відновлювати. Іншого варіанту тут немає, бо якщо тут запустить прямо дуже, положити на це, покласти великий болт, то тут потім і води не буде взимку де набрати. Ну, у нас, правда, є вода вдома, але, ну, у людей немає, якби, яким ми возимо. Це і пайовики наші, і просто там люди по найму, якби. Тому, по-любому, цю, так би мовити, діляночку, ну, треба більш-менш тримати в нормальному стані. Тут, правда, оці декілька гілочок, якби, дуже заважають. Подивимося, може хтось, а ні, так, підчистим, От вони займають майже половину дороги вже і приходиться об'їжджати їх. Але тим не менш, от на даний час ось більш-менш нормально. Є парочка ще ямочок таких, яких залишилося. Ну вже немає будівельного матеріалу. Ми і так вже їздили пару разів, там купка старого асфальту була десь за метрів 700 звідсіля в одну сторону. Два ковши привезли, ну не повні, два по половинки, коротше. Щоб додати отуди, о, наверху те. Темненька плямка. Додали тепер більш-менш. Ну і тут оце отака от ямочка залишилась. Ну, в принципі, вона погоди особливої якби не робить. І навряд чи і зробить. А основна частина, де оце було, де проблемна діляночка була, все закрилося, все зробилося. Кун витримав, пілюлей получив, звісно, такий смик-дьорг, там камні ці упиралися. Ну, коротше, можу сказати точно, що старенький би, може б десь і лопнув би, якби старим таке робили, такі жорсткі роботи. Ну а цей Delift якби не дарма заявляє виробник, що витривалість достатньо велика якби, і якщо з розумом, то можна робити на ньому багато яких робіт, які для інших навантажувачів просто не передбачені, не предназначені, і взагалі вони їх бояться, як вогню. Ну, а Delift не боїться. Як бачите, по практиці, якби ми ж не тільки словами, а прикріпляємо ще й свої слова практикою. В даному випадку це роботи, можна сказати, з таким ґрунтом, щебнем і всім іншим, якби. Не дуже легким, навантажені, переміщені там і все інше. Рюкзачок, звісно, чіпляли теж. Кудись під нього, бо робота набагато легша і краще з ним виходить. Так що так. Ну, все. На цьому вже все. Далі у нас по плану зворотня сторона чіплення куна, тобто відчіпляти його будемо туди ж, на те саме місце, де і підчіпилися. Ну, та і все на цьому. Більше затримувати вас не буду. Для підтримки україномовного контенту можете залишити декілька коментарів. Неважливо, що там буде написано, навіть плюс або мінус, зовсім неважливо. Так ви підтримаєте україномовний контент, який в свою чергу набере більше переглядів. І, можливо, ми когось перетягнемо на свою темну сторону з руськомовних каналів. Можливо. А можливо і ні. А якщо і ні, то і грець з ними. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До побачення.